А ви знали, що найдорожча пляшка води в світі коштує 60 тисяч доларів? Oh my God! Це більше, ніж 2 мільйони 200 тисяч гривень. Можливо, хтось зараз подумає, що я жартую, але ні. Пляшка води за ціною хорошої квартири в центрі Києва. Жесть! Чому вона така дорога, розповім вам у цьому відео. Ви на каналі Almir.ua, мене звуть Женя Білозеров, і перед початком цього відео обов'язково підпишіться на наш канал та залиште вподобайку цьому відео. Так ви підтримаєте український контент. А ми розпочинаємо! Я думаю, ви погодитесь зі мною, якщо скажу, що вода – це головне джерело всього живого на планеті. Більшість біологічних видів, включаючи, звичайно, і людей, складаються саме із води. І якщо раніше, гуляючи по супермаркету, ви бачили умовну пляшку Enjoy за 500 гривень і думали, чому вона така дорога, то після цього відео ви будете думати, чого вона така дешева. У 2018 році в Каліфорнії запустили геніальний стартап. Команда людей почала продавати пляшки звичайної сирої води літражем у 9 літрів за 60 доларів. Для цього потрібно було просто замінити слово «сира» на «жива» і почати розповсюджувати її у Кремнієвій долині. І стартап спрацював. Бо давайте будемо відвертими, що таке 60 доларів для успішного айтішника із Каліфорнії? Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Але ця ціна просто квіточки у порівнянні з літровою пляшкою води, яка коштує 60 тисяч доларів. На відміну від води стартаперів з Каліфорнії, що продавали звичайну воду, видаючи її за джерельну, пляшка найчистішої джерельної води Aqua di Cristallo Tributo e Modigliani є сумішю найчистішої джерельної води з Франції, з островів Фіджі та з додаванням води з льодовиків Ісландії. Такий от водний мікс, у кожній пляшці якої було розчинено ще по 5 міліграм золота. Це настільки абсурдно, що просто не вкладається в голові. Всі ж ми розуміємо, що ми п'ємо воду, а з часом вона виходить. Ну, звичайний процес організму. Але придумати воду, після вживання якої із тебе в прямому сенсі слова буде виходити золото? Краще вже попити сирої каліфорнійської води за 60 доларів. Але варто відмітити, що саму цінність має, звичайно, не вода та враження, які вона дарує, а пляшка, у якій вона поставляється. Напій названо на честь знаменитого італіянського художника Амедео Модільяні, а сама бляшанка відображає унікальний стиль художника. Ось так виглядає бляшанка, а так декілька його робіт. Плавні форми ємності у вигляді монголоїдної особи покриті чистим золотом 25 каратів. Для кожної також належить футляр з ексклюзивної шкіри. Мабуть, шкіри мамонта чи якогось єдинорога. Але є й дешевші варіанти для тих, хто не має при собі 60 тисяч доларів, але при тому хоче спробувати на собі відчуття від золотої води. У продажі також є і сріблі бляшанки ціною всього-навсього 4 тисячі доларів. Цікаво, всередині там все ж таки золото в воді чи вже срібло? Бо якщо срібло, це не цікаво. Я же вам пропоную найкращий варіант. А саме перейти на сайт Elmir.ua в описі та обрати собі кулер для води. Тим паче на сайті представлений великий вибір різних моделей, як для офісу, так і для домашнього використання. Тепер тобі не треба бляшанку брати, відкривати, наливати, на стіл розливати, потім витирати. Забудь про це. Просто підійшов до кулера, налив, попив. Ідеально. It's beautiful. Щодо найдорожчої у світі води, то, як повідомляють виробники, пляшку можна використати повторно. Дякую. Ми ж то не знали, що можна використовувати бляшанки
Двічі. І навіть якщо ви зальєте в неї звичайну воду з очищувача, то на смак вона буде на всі 60 тисяч доларів. Магія навіювання. А на сьогодні все. Обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Також залишай свою вподобайку та пиши, що ти думаєш про цю воду в коментарях. Це був канал Elmir UA. Мене звуть Женя Білозеров. Знюхаємось. У випадку з найдорожчою бляшанкою за 60 тисяч доларів, то її все життя можна пити із неї. І потім ще й твої діти будуть пити, і прадіти. Прадіти. А є таке прадіти? Ну, типу, є діти, а є прадіти. Це вже я щось не туди пішов.